Людина сама нічого не може. Ні народитись, ні вмерти тихо. Історію життя незабаром покажуть на сцені Рівненського театру «Ляльок». Вистава за п'єсою кримського драматурга «Шалом Солдат» – це реальна історія діда автора. У творі описаний шлях чоловіка єврейської національності, який не зміг знайти для себе місце в світі. Дід автора, якого звали Яків, він в малому віці потрапив до царської армії в москалів, солдати, в кантоністи, прослужив 30 років в цій армії. І от він повертається додому і шукає, де його рідне місце, де його батьківщина, де його родина. І не може цієї родини знайти. Режисерка говорить, що важко визначитися з жанром вистави, адже він тут не один, а декілька поєднаних. Така синергія змусить глядача задуматися, адже будуть підняті вічні теми, кожна з яких буде подана з різного ракурсу. Вистава у нас вийде в такому поліжанровому змішанні. Ми заявляємо як трагіфарс. Піднімаються вічні питання. Питання щастя, питання кохання. Людина має бути щаслива, незважаючи ні на що. Людина має бути щаслива для того, щоб жити якісно далі. Головного героя п'єси, якого зіграв актор театру «Ляльок» Євгеній Шевчук, звати Яків. Він розповідає, що така серйозна роль дається складно, адже образ непростий. І для початку чоловікові треба самому розібратися з почуттями персонажа. Ну так, звичайно, вона дуже важко дається. Тому що це перше, я взагалі граю драматичну роль таку велику. Ну, я працюю зараз над собою. От, щось нове відкриваю в собі, щось забираю, щось відкриваю нове. Ну, тобто, все, що в пошуці і в процесі. Найважче. Мабуть, це зрозуміти саму суть. Не суть, а саму психологію з цього солдата. Валерія Щепковська у виставі зіграла кохану Якова. Як і головному героєві, вжитися в роль було непросто. Дівчина звикла працювати для дітей і показати складну жіночу долю, яка заради кохання готова на все, аби глядач повірив, стало справжнім викликом. Нелегка роль жінки взагалі, молодої, яка за кохання може віддати все на світі, все, що вона має, по суті. Позбутися і своєї якоїсь чесності, свого ім'я, те, що вона має, ну, всього позбутися, навіть того багатства, яке вона має від прадідуся, яке для неї цінне, але заради кохання вона віддає все, що в неї є. Аби передати побут єврейського народу, у виставі будуть використовуватися відповідні декорації та костюми. Використані ті засоби, якими ми діємо на сцені, це теж будуть якісь колоритні образи, і відповідно, музика, і костюми, звичайно, вони будуть характеризувати той осередок. Коли відбудеться прем'єра у театрі, поки не говорять. Показ вистави мав бути раніше, проте у COVID-19 свої плани. Аліна Пучка, Вячеслав Мельник, випуск новин.